В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі вандали пошкодили сходи біля бювету. Про роботу Центру розвитку та інтеграції для переселенців. Збережемо природу разом. 2 лютого відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! Днями в Ізмаїлі вандали пошкодили сходи, які розташовані біля бювету на території культурно-історичного центру «Діорама». Дане місце дуже полюбилося мешканцям та гостям міста, які приходили набрати чистої питної води та зробити фотосесію. Тепер замість гарної локації для фото – пусте місце від балясин. Як на це варварство реагують мешканці міста – дивіться далі. Днями в Ізмаїлі невідомі вандали пошкодили сходи бювету. Зникли одразу декілька балясин. Ще від однієї залишилися тільки понівечені сліди. Кому могли завадити звичайні сходи та балясини, залишається лише здогадуватись. У воєнний час, коли розрухи в країні і так вистачає, цей випадок є просто кричущим. Нагадаємо, будівництво бювету розпочалося восени 2016 року на скважині номер 5 водозабору «Крепость». Офіційне відкриття пройшло на початку липня 2017-го без офіційних промов та перерізання червоної стріжки. Наразі територія бювету є однією з найулюбленіших зон для прогулянки та фотосесій. До того ж, бювет є джерелом питної та безкоштовної води, адже вода надходить з артезіанської свердловини, глибина якої 60 метрів. Свердловина, яка безумовно стала окрасою набережної, дає 40 кубів чистої води на годину в міську систему водопостачання. З огляду на те, що вона розташована на березі Дунаю та інтегровано в культурно-історичний і духовний центр «Діорама», вона має вигляд бювету в античному стилі. З самого відкриття і донині бювет користується підвищеною увагою серед містян. Для когось це улюблене місце для відпочинку. Хтось приходить набрати сюди чистої води, а хтось зробити фотосесію. Місцеві мешканці обурені такою поведінкою невідомих. Дуже негативно, тому що треба берегти те, що робиться в місті. Тому що це ж цивілізація, ми люди, а не вандали. Негативно. Як? Для людей зробили, вони взяли і розламали. Засуджують дії невідомих і гості міста, які через війну переїхали жити в Ізмаїл з інших регіонів. Дуже мені неприємно і прикро, що так не бережуть те, що у вас гарне є. Дуже красиве ви місто і так... Не можна робити. Я так думаю, що якщо вони, ці люди, які зробили таке, побачили, що робиться в місті Миколаєві, то вони б не робили такого. Це дуже прикро і негарно робити. То війна зробила, а це люди свої зробили. Для того, аби така ситуація більше не повторювалася, люди радять міській владі встановити поряд з бюветом відеокамери, щоб в наступний раз вандалів одразу знайшли і вони понесли заслужене покарання. Охранника ж не буде ставити сюди, а камеру провести, вон світ є, електричество є, поставити камеру, да і все. Відеоспостереження, то потрібно, це було б саме оптимальний варіант. Було б непогано поставити відеокамеру, щоб знімало. Але на це треба виділити кошти, а кошти треба десь знайти. Тому да, буде дуже оптимально поставити відеокамеру. Або хоча б просто ліхтарик, щоб вночі світив. У цей надскладний воєнний час, коли розрухи в країні і так вистачає, варто цінувати красу навколо себе і робити все можливе, щоб її зберегти. Ми повинні розбудовувати, а не руйнувати. Сніжана Щербина, Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті працює Центр розвитку та інтеграції, створений для переселенців і мешканців громади. Він працює за кількома напрямками, кожен з яких безкоштовний. За 6 місяців роботи центру його відвідали більше 2,5 тисяч дітей і дорослих. Про результати та перспективи роботи Центру розвитку та інтеграції дивіться далі.
Близько півроку працює в Ізмилі Центр розвитку та інтеграції, створений на базі Ізмильського державного гуманітарного університету, громадської організації і регіональний аналітичний центр. По суті, це комплексний та інклюзивний простір для ВПО та членів приймаючої громади, де можна налагоджувати зв'язки, спілкуватися і таким чином підтримувати одне одного. Зараз я можу сказати, що він на кінець от 6-го місяця, він тільки починає набирати обертів. Але, незважаючи на це, ми спочатку реалізації проєкту змогли охопити відвідуваннями людей більше, ніж 2500 відвідувань. По спискам реєстрації ми кожен місяць їх рахуємо, підраховуємо ці дані, ми про них звітуємо. Переважна більшість відвідувачів – це жінки і діти. Досить невелика кількість є чоловіків, але цікаво, що вони відвідують і курси фінансової грамотності, і користуються дуже попитом комп'ютерна грамотність і цифрова грамотність. Центр розвитку та інтеграції працює за кількома напрямками. Фінансова грамотність через розвивальні, трансформуючі настільні ігри, мистецтво, комп'ютерна грамотність та використання електронних сервісів, психологічна підтримка. Крім того, проводилася низка тренінгів, акцій, квестів. В нас був дуже активний такий осінній період, коли ми провели дуже багато заходів публічних. Це і толоки, це і квести вуличні, це і онлайн тренінги для жінок-переселенок, які хотіли отримати послуги психолога. Також це те, що стосується публічних. Взагалі центр працює по декільком напрямкам. Це фінансова грамотність, комп'ютерна грамотність та цифрова грамотність, юридичні консультації. Також є арт-терапія та послуги психологічної підтримки. Кожен викладач курсів працює за авторськими програмами. З вересня по січень багато було проведено акцій на фінансовому напрямку, коли робилися відкриті заходи для дітей, батьків. Це і святкування Святого Миколая, це і святкування Нового року, коли діти рахували власне свято. Це і по творчому напрямку, це і відкриті уроки для дітей. Це акції «Намалюй малюнок» для Збройних сил України, передача цих малюнків від дітей. Тобто все, що відбувається в центрі, це певний креатив від тих, хто працює. Зазначимо, що всі заходи, всі курси Центру розвитку абсолютно безкоштовні. Кожен з цих напрямків має своїх вже, як то сказати, шанувальників, людей, яким подобається приходити на ці заняття. І що цікаво, що серед наших учасників заходів є люди, які є внутрішньо переміщеними особами. І, як правило, ми таку статистику не ведемо, ми не запитуємо ціленаправлено, чи є людина внутрішньо переміщеної особи, але коли люди між собою знайомляться, вони про це дізнаються. Так, серед відвідувачів центру є переселенці з Харкова, Одеси, Києва, Маріуполя, Запоріжжя та інших міст. Проєкт добігає кінця, проте є певні результати, які свідчать про його сталість. А головне, він показав потреби переселенців і членів громади. Чим він є цікавим зараз? Тим, що ми зібрали потреби людей. Ми зараз ці потреби адаптуємо до тих можливостей, які ми можемо впроваджувати надалі. Тобто, якщо більше дітей вимагає цього предмету, то ми готові далі працювати з дітьми більше, ніж з дорослими, або робити більш змішані групи. Як зазначає Світлана Гудь, продовження роботи буде, але поки невідомий його формат. Проте вже зараз зрозуміло, що люди потребують формування фінансової та комп'ютерної грамотності та загалом прагнуть до підтримуючого спілкування. Анастасія Гракова, Наталя Маленко, місцеві новини.
Водноболотні угіддя – найцінніша екосистема, ресурси якої людство використовує для задоволення питних потреб, ведення сільського господарства, риболовлі і аквакультури. Однак на сьогоднішній день водні угіддя Придунайського регіону переживають не найкращі часи та знаходяться на межі екологічної катастрофи. Про важливість збереження навколишнього середовища мешканцям Ізмаїла та Ізмаїльського району нагадують вихованці станції юних натуралістів. Дивіться далі. Щорічно 2 лютого відзначається Всесвітній день водноболотних угідь. Наразі мережа водноболотних угідь міжнародного значення у нашій країні нараховує 50 територій, захист та відновлення яких є запорукою збереження біорізноманіття, оскільки близько 40% усіх відомих людству видів рослин та тварин оселяються саме у водноболотних угіддях. Вони є важливим джерелом живлення для риб, місцем для їх нересту, наголу і зимівлі, а також міграційним шляхом, від яких залежить популяції водних біоресурсів як в межах угіддя, так і поза його межами. Про історію свята та важливість збереження навколишнього середовища, у тому числі водно-болотних угідь, мешканцям Ізмаїла та Ізмаїльського району нагадують вихованці станції юних натуралістів. Відзначення цього дня приурочено до підписання світовою спільнотою 2 лютого 1971 року в місті Рамсар, Іран, Міжнародної угоди конвенції з водно-болотних угідь. Її мета – зберегти водноболотні угіддя як середовище існування великої кількості біорізноманіття тварин та рослин. Таких територій в Україні 39, 8 з них – в Одеській області, зокрема і в нашому регіоні – озера Картал, Кугурлуй, Сасик. Водноболотні угіддя – найцінніша екосистема, ресурси якої людство використовує для задоволення питних потреб, ведення сільського господарства, риболовлі і аквакультури. Зокрема, більше 2/3 світового улову риби пов'язані із здоровим станом водноболотних угідь. Рослини водноболотних угідь виконують роль фільтрів води. Саме водноболотні угіддя є основним джерелом питної води. Природні ресурси угідь використовують для опалення, будівництва та розвитку народних промислів. Вони годують нас, адже протягом тисячоліть являються місцем для рибальства, полювання та сільського господарства. Наразі Придунайські озера переживають не найкращі часи і знаходяться на межі екологічної катастрофи. Озера Кагул, Картал, Катлабух, Ялпух, Кугурлуй, Саф'яни та Китай забезпечують водопостачанням аж 4 райони Одеської області. Однак надмірне господарське освоєння прибережних смуг і водоохоронних зон у системі водойм, нераціональне користування рибогосподарськими комплексами, закінчення терміну експлуатації гідротехнічних споруд призвело до зниження рівня води в озерах, підвищенню в рази рівня її мінералізації та забруднення джерел. Унікальна водойма в Ізмаїлі, Леб'яже озеро, теж щодня знаходиться на грані екологічної катастрофи. Адже у разі, якщо стається аварія на колекторі, здійснюється аварійне скидання стоків саме в Леб'яже озеро. Резервного місця, окрім віддамбованої частини озера, місто поки що немає. Ми сподіваємось, що ситуація зміниться і озеро оживе, та знов буде мальовничим куточком для дикої природи в місті. Щоб зберегти ці унікальні території, нагадуємо декілька правил. Під час відпочинку не засмічуйте природу, захистимо угіддя від забруднення. Ми, юнати, стикаємося з таким фактом. На відпочинку люди беруть пташенят, черепах та інших тварин додому, та потім приносять на станцію. Частіше цього тварини гинуть без батьківського піклування. Запам'ятайте, батьки пташенят ніколи їх не залишать. Забирайте їх у природи. Людина завжди залежатиме від природи, адже являє собою її невіддільну частку. Тож людство має згуртуватися та почати діяти. Необхідно терміново рятувати природне середовище. Давайте збережемо природу разом. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині правоохоронці викрили посадовця обласної військової адміністрації у вимаганні хабара. Правопорушника затримали під час отримання 40 тисяч доларів США. Це лише частина коштів, які він запросив від підприємця, щоб не створювати йому перешкод під час отримання дозволу на землю під господарську діяльність. За протиправні дії чоловіку загрожує покарання позбавленням волі на строк від 8 до 12 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, з конфіскацією майна.
Було встановлено, що заступник начальника одного з управлінь Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової державної адміністрації вимагав від підприємця неправомірну вигоду в розмірі 60 тисяч доларів США за неперешкоджання в отриманні дозволу на виділення в оренду земельних ділянок для ведення господарської діяльності розміром 4,1 гектар на узбережжі Дунаю в місті Рені. В ході реалізації наявної інформації правопорушника затримали під час отримання першої частини неправомірної вигоди розміром 40 тисяч доларів США. За місцем роботи та проживання посадовця, а також в автомобілі, яким він користувався, правоохоронці провели обшуки, в ході яких вилучили гроші, здобуті злочинним шляхом, документи, що підтверджують факт оформлення оренди землі, мобільний телефон та інші речі, які становлять інтерес для слідства. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, обрання запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Заходи проводили слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області за директиви НАБУ, за оперативним супроводом співробітників УСБУ в Одеській області та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Слідство триває. На Одещині поліцейські і курсанти в рамках волонтерства взялися за виготовлення окопних свічок. Ініціатива належить співробітникам управління кримінального аналізу ГНП в Одеській області. Долучилися до них і курсанти-практиканти Одеського державного університету внутрішніх справ. Правоохоронці взяли на себе весь процес – від закупівлі і збору матеріалів до ручного виготовлення і відправки виробів на фронт. У вільний від роботи і навчання час у своїй імпровізованій свічкарні, в яку щовечора перетворюється один із робочих кабінетів підрозділу, поліцейські і курсанти власноруч виготовили вже кілька ящиків свічок для побутових потреб захисників і захисниць України, що знаходяться на фронті. Окопні свічки дають можливість військовим підігрівати і готувати їжу, грітися, освітлювати бліндажі. Робити їх може кожен, потрібні лише бляшанка, картон і віск. Запрошуємо всіх охочих до співпраці. Можна допомагати виготовляти свічки або принести майстрам-свічкарям, якими вже стали правоохоронці, необхідні матеріали, зазначив начальник управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області, полковник поліції Олексій Волошко. Разом переможемо! А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні такий курс валют. Долар США – купівля 40 гривень 17 копійок, продаж 40 гривень 27 копійок. Євро – купівля 44 гривні 24 копійки, продаж 44 гривні 37 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі – без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер західний – 6-11 метрів на секунду. Вдень північно-західний – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 3-5 градусів морозу, вдень – 3-5 градусів тепла. В Одесі очікується мінлива хмарність. Температура повітря вночі 3-2 градуса морозу, вдень 3-4 градуси тепла. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі, а також на Facebook-сторінці Ізмаїльського телебачення. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення. На все добре.